Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Юридична клініка «Істина» на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ працює задля допомоги усім, хто цього потребує. Сьогодні у нашій студії якраз засновники і працівники цієї клініки. Ми поговоримо про ті справи, яким доводиться займатися, і взагалі ті, що вже вдалося вирішити, і який прорив здійснити. Отож, сьогодні в нашій студії Лариса Наливайко, проректорка Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, і Юлія Лебедєва, викладачка кафедри загальноправових дисциплін Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ і координаторка юридичної клініки «Істина». Дуже дякуємо, що прийшли. Доброго дня. Будемо сьогодні говорити саме про те, чим займається клініка і з якими питаннями звертаються до вас люди. Отож, мабуть, почнемо з того, чим ви займаєтесь, які ключові питання вирішуєте на сьогодні. Будь ласка. Доброго дня ще раз. Юридична клініка «Істина» є соціальним проєктом. Вона була створена у 2001 році, тобто ми можемо говорити, що 22 роки вже існує наша клініка. Вона спочатку існувала як центр правової допомоги «Істина», і у 2013 році вона була трансформована вже безпосередньо в юридичну клініку, враховуючи вимоги чинного законодавства. Але зараз ми можемо вже констатувати, що це відомий осередок надання безоплатної правової допомоги вразливим категоріям населення. Дуже широке коло населення має можливість звернутися до нас за безоплатною правовою допомогою. І головне, що для наших студентів, курсантів, це прекрасна можливість набути практичні компетентності безпосередньо з юридичного фаху. Ну і також дуже широкою правопросвітницькою діяльністю ми займаємося весь цей час для населення, для школярів та й багато інших напрямів, і науково-дослідна діяльність в сфері і так далі. Клініка, справді, от ця складова, мабуть, слово це, воно якраз і говорить про те, що тут таке собі, як лікування нібито відбувається, так? Ну, тобто можна це сказати, можна сказати так, що юридично люди отримують усе, що їм потрібно, необхідно, і вже мають якісь справи, які вдалося вирішити. Так. Ну, то я думаю, що саме так, тому що клініка – це допомога юридична, і в тому числі ми можемо говорити, що це допомога і психологічна у нас, тому що поряд з нашими фахівцями-юристами, які консультують, і ми тут долучаємо не тільки наших провідних викладачів, наших студентів, курсантів, ми долучаємо також відомих практиків-юристів з нашого регіону, також наших колег з інших регіонів, і такі консультування зараз, враховуючи воєнний стан, відбувається онлайн. І коли ми надаємо таку допомогу юридичну, коли допомагаємо людям вирішити якісь питання, проблеми юридичного характеру, то, звичайно, можемо говорити, що ми лікуємо їх в тому числі. Ну, звичайно, так. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, ось з приводу тих питань, які виникають. От їх може бути дуже багато. Як ви розділяєте їх? Чи є, ну, от я знаю, що і кол-центр є при клініці, так? І якщо в людини виникає питання, наприклад, надскладне, так? То я так розумію, що є достатньо фахівців, коли може звернутися, наприклад, людина до одного фахівця, так? А ви потім передаєте вже цю справу до інших. Як взагалі відбувається робота? Безумовно, у нас дуже велика кількість фахівців. Безпосередньо звернутися до юридичної клініки можна різними способами. Це може бути і зв'язок телефонний, тобто можна звернутися, зателефонувавши по номеру, у Вайбері, WhatsApp, через месенджери можна надіслати безпосередньо своє звернення на поштову скриньку, або можна домовитись в такому випадку, якщо це необхідно, про особисту зустріч і відвідати юридичну клініку у понеділок, вівторок або четвер у відповідний режим роботи. Це з 14:30 до 17:00. Серед величезної кількості звернень, які надходять, юридична клініка взагалі надає консультації з права різних галузей. І наразі це, безумовно, дуже велика кількість і окрема група звернень. Це звернення, пов'язані з забезпеченням прав учасників бойових дій, звернення, пов'язані з розшуком безвісти зниклих осіб, з допомогою родинам безпосередньо таких осіб,
щодо отримання різних виплат, у випадку їх затримки, щодо пільг, щодо того, до яких органів звернутися і взагалі, який порядок дій у випадку, якщо член родини зник і необхідно його розшукати. Ну, це такі, мабуть, вже давно питання виникають, так, такі надважливі, тому що ми живемо у війну, так? Але ж, окрім військових питань, ще є питання, які також постійно турбували людей. І ось тут, чи ви розділяєте якось, чи є фахівці з різних напрямків, які можуть прийняти оце повідомлення, наприклад, або телефонний дзвінок, так? А потім далі вже його вирішувати. Пані Ірисо. Скажіть, будь ласка, у нас є фахівці з різних галузей права, як вже було зазначено. Тобто це питання, які пов'язані з цивільним правом, наприклад, трудовим правом, адміністративним правом і так далі. І ми залучаємо фахівців різних галузей права, наших науково-педагогічних працівників і також, як ми говорили, залучаємо практиків. З огляду на те, що ми надаємо безоплатну первинну правову допомогу, то далі ми співпрацюємо дуже активно і достатньо тривалий час з центрами вторинної правової допомоги. Тобто ми намагаємося надати повний спектр таких послуг і ми направляємо людей безпосередньо також і до них. Ми готуємо, консультуємо, готуємо будь-яку інформацію, в тому числі коментарі, і ці коментарі поширюємо і в друкованих засобах масової інформації, на сайті у нас є відповідна інформація. Ну і так, як вже було сказано, це особисті відповіді на особисті звернення. У нас є такі звернення, коли звертаються до нас вже безпосередньо навіть сім'ями і приїжджали раніше, дуже багато людей, які з області приїжджали. Тому, враховуючи це дійсно з різних галузей права, консультації. Якщо раніше були, це були питання, які пов'язані з спадкуванням, наприклад, різні майнові питання, фінансового характеру питання, тому що з фінансового консультування ми також є експертами, брали участь в великій кількості заходів, то зараз, звичайно, це багато, дуже велика кількість питань, які пов'язані з внутрішнім переміщенням. Тобто це внутрішньопереміщені особи, які потребують додаткової уваги, і ми розуміємо, що держава велику увагу приділяє цьому. І в юридичній клініці істина також є співпраця, у нас є навчальна наукова лабораторія забезпечення прав внутрішньопереміщених осіб, де розробляються і пропозиції до чинного законодавства. Ну, тобто є у нас відповідні фахівці, які надають такі відповіді. Крім того, створений у нас при університеті також центр з надання допомоги захисникам України та членам їх сімей. Ну і станом на зараз ми допомагаємо в багатьох питаннях, тобто до нас звертаються і щодо безвісти зниклих, і щодо допомоги фінансової членам їх родин і так далі. Тобто дуже багато нових питань. Ну я хочу сказати, що це нові питання, з якими стикнулися ми, наша юридична клініка. Ну, взагалі зараз, наша країна, так. Тому якщо раніше це були одні питання, то зараз це зовсім інші питання, і масштабність таких питань, зрозуміло, що вона є більше. Тобто довелось переформатувати трошки так вашу діяльність. Ну, те, що було там 20 років тому, на самому початку, це звичайно одна була справа, так, зараз це вже зовсім інше. З приводу вразливих верст категорій населення, ми якраз вже говорили, що вони можуть звертатися. А от є зараз люди, які взагалі, ну, скажімо так, потерпають від війни, і десь хтось втратив роботу, хтось там ще в пошуку, хтось, наприклад, там втратив своїх близьких та рідних. Ось чи ці зможуть люди звернутися? Адже ми розуміємо, що вони, можливо, і не належать до таких вразливих категорій, але все ж вони потребують допомоги. Чи розглядаєте ви такі питання? Безумовно, ми надаємо первинну безоплатну правову допомогу і у тому числі малозабезпеченим верствам населення, допомагаємо їм із консультаціями, можемо допомогти у вичитці якихось документів, їх опрацювати і безпосередньо потім допомогти і перенаправити до практиків, з якими вони потім можуть вже безпосередньо отримати вторинну правову допомогу і, наприклад, співпрацювати з якимись правоохоронними органами або правозахисними. А як взагалі відбувається ця співпраця? Чи завжди всі охоче йдуть на такі консультації, на свій, це ж витрата свого часу, так? А ми розуміємо, скільки зараз можливостей у людей. Тобто вони справді зараз зайняті від початку і до кінця, так би можна сказати. Так? А тим більше от юристи зараз, психологи, лікарі, це взагалі такі професії, які вимагають постійної роботи.
Отак, 24/7, можна сказати. Ну, саме так, я б сказала, саме так і відбувається. Тобто зайнятість дуже висока, але робота наших психологів, у нас є свій центр, які з самого початку війни у нас в університеті проживала велика кількість, майже 1000 внутрішньопереміщених осіб, і їм надавалася постійна психологічна допомога. У нас в університеті є укриття, і в цьому укритті, коли знаходилися і сім'ї, і діти, ця допомога постійно була від психологів. З приводу юристів, ну, така сама ситуація. Створюються відповідні графіки, ініціюється участь в роботі. На дані таких консультацій онлайн, в письмовій формі, дуже багато зараз таких звернень, які, про які вже йшлося. Тобто в письмовій формі також надаються, тому що не всі не завжди мають можливість приїхати. З приводу наших студентів, вони залучаються до такого консультування дистанційно, тобто вони проходять зараз практику, стажування. Вони можуть проходити практики, свою академічну практику не тільки в суді, наприклад, в управлінні юстиції, в інших структурах, а в тому числі в юридичній клініці. От проходячи юридичну практику таку, вони набувають цих навичок. Це такий досвід, так? Вони одразу будуть розуміти, з якими питаннями їм доведеться зіштовхнутися, і, можливо, для себе вже потім оберуть саме ту діяльність, з якою будуть працювати, ну, якийсь найближчий проміжок часу, можна так сказати. Тобто це теж така дуже добра практична діяльність, яку ви організували, і для студентів це добре, і взагалі для фахівців різних рівнів, можна так сказати. Будь ласка, пригощайтесь чаєм, будемо далі спілкуватися з приводу того, як взагалі, які питання найважливіші от на сьогоднішній день. Ми вже сказали, що це військовослужбовці, це переселенці, це люди, які потребують тут і зараз такої допомоги. А от що вам вдалося зробити, от такий переворот, можна сказати, так? От на що ви направили свої зусилля найбільше зараз? І чи можна сказати, що от сталося те, до чого ви намагалися йти з самого початку? Щодо того, ми вже сказали, переформатувалася взагалі наша діяльність. Mm-hmm. Незвичним було те, що ми, якщо раніше, коли були пандемії, тобто ми працювали онлайн, але ми поверталися знову, працювали, але зараз це повністю майже все онлайн. І дуже багато питань, які виникли, вони були новими, абсолютно новими. І тут виникла така ситуація, що нам самим потрібно було навчатися. І не тільки навчатися, ми побачили, що потребує змін постійно не тільки правозастосовна практика, а безпосередньо наше законодавство. І тому ми виступили дуже активно з пропозиціями до внесення змін до чинного законодавства. Якщо ми вже говорили про внутрішньопереміщених осіб, тобто це до профільних законів, які вже були прийняті раніше, з 2014 року. Ми знаємо, що така категорія осіб у нас в країні виникла, але станом на зараз це зовсім інший масштаб, це зовсім інші проблеми. І тому ми стикнулися з тим, що необхідно в тому числі взяти дуже активну участь у законопроєктній діяльності, що і здійснювалося безпосередньо нашим університетом. З приводу масштабності, зрозуміло, що нам потрібно було розширити нашу співпрацю. Це міжнародні профільні організації, з якими ми співпрацюємо. І якщо говорити, що зараз під час війни така дистанційна робота, вона стала ще більш масштабнішою, але з іншого боку, ми можемо сказати, більше розширилися наші зв'язки, наша взаємодія із зарубіжними партнерами і тут, в Україні, і щодо проведення таких заходів. Ми намагаємося також з приводу наших цілей, того, що змінилося, залучити як можна більше людей до обговорення цих проблем, проблем безоплатної правової допомоги. У нас є іміджевий такий захід, ми щороку проводимо конференцію, яка присвячена юридичній клінічній діяльності. І ця діяльність, вона була відзначена, сама конференція, результати нашої діяльності, асоціацією юридичних клінік. Наша юридична клініка, до речі, є членом Асоціації юридичних клінік України, де ми збираємо здобувачів вищої освіти з усієї України, для того, щоб не тільки ми, викладачі, обговорювали ці питання, для того, щоб здобувачі вищої освіти виявляли свою активність і змогли акцентувати
акцентувати увагу саме на ключових питаннях, які потребують зараз вирішення. Ну, справді, масштаб величезний. Я ще хотіла запитати, от багато людей, які вас знали раніше, поїхали за кордон, наприклад, так? І там вони постійно зіштовхуються з різними проблемами. Тим більше, вони можуть не знати тих питань, які є в інших країнах, так? Є нюансів багато. Ось таку діяльність ви охопили? Чи консультування чи це буде... за кордоном? Так, чи буде в майбутньому, можливо? Ну, у нас були такі питання-звернення, коли запитувала, от як там. Якщо воно якимось чином було пов'язане безпосередньо з законодавством України, то ми такі консультації надавали навіть нашим колегам. Але якщо воно стосується, наприклад, законодавства Німеччини чи законодавства Польщі, то зрозуміло, що такі консультації ні, поки ми ще такі не надаємо. Ну, можна просто їх попередити, що там працює така система, і так, потрібно діяти, так, але це все одно вважається консультацією, вони хоча б будуть розуміти, що які нюанси, їх і що їх очікує. З приводу так. юридичної клініки, тут зрозуміло і величезний масштаб, і все, що зараз відбувається, і кому можна звертатися. Наостанок хочеться також почути від вас рекомендації для людей, які, можливо, ще не знають, що можна звертатися, як саме потрібно діяти, чи потрібно збирати якісь документи, чи просто можна звернутися, подзвонити, наприклад, або написати, а ви вже далі все будете роз'яснювати і домовлятися вже з ними про наступну зустріч чи наступний дзвінок. Безумовно, якщо в особи є якісь документи, то вона може їх опрацювати і з ними звернутися до нас. Якщо в якогось громадянина є потреба у особистому візиті, якщо це якісь літні люди, які не можуть, наприклад, надіслати свого листа безпосередньо нам на поштову скриньку або зателефонувати, вони можуть до нас прийти зі своїм питанням, зі своїми документами, можуть звернутися так само без документів і порадитися, які це будуть документи, і який порядок їх дій. Так, що робити далі? Ну, це найголовніше питання, так, пані Ларисо? Будь ласка, ще те, що не сказали, але дуже важливо, ну, по-перше, це де ви знаходитесь, як знайти вас, щоб люди розуміли, як їм бути, як їм діяти, і до кого саме вони можуть звертатися. Чи там працюють якраз, ми вже сказали, так, про те, що там і бувають студенти, бувають ті люди, які знають, що потрібно говорити, як консультувати, і є вже величезний досвід. Ми знаходимося в Дніпропетровський державний університет, ми знаходимося проспект Гагаріна, 26, і для того, щоб потрапити в юридичну клініку, не потрібно заходити в сам університет, тому що у нас пропускна система, це спеціально зроблено для того, щоб був відкритий доступ для всіх. Тобто ми знаходимося, якщо дивитися на саме приміщення університету, праворуч, там написана юридична клініка, і також центр наш допомоги захисникам. Щодо звернення, це звернення може бути онлайн, як вже пані Юлія зазначала, з приводу того, що можуть звернутися в письмовій формі, написати, з приводу дзвінків. На сайті нашого університету є номери телефонів, вони зазначені, і в тому числі ми спеціально передбачили, що це може бути зв'язок через Telegram, Viber, WhatsApp і так далі, тому що, як ви вже зазначали, що хтось знаходиться, наприклад, за кордоном, чи немає можливості користуватися мобільним зв'язком, але, наприклад, є така можливість подзвонити. Тобто ми в будь-якому форматі працюємо, і до нас звертаються з різних регіонів, вже є така статистика, тобто ми підраховували коли кількість, скільки у нас звернень було, скільки у нас студентів, курсантів, консультантів було юридичної клініки, тобто достатньо великі цифри, але можемо говорити, що так, є відкритий такий доступ, і звернення в будь-якому форматі можливі. Навіть в письмовій формі на офіційну пошту університету є такі приклади, такі звернення у нас звертаються. Літні люди можуть власноруч просто написати листа, є такі також приклади. Ми завжди надаємо відповідь вчасно і достатньо розгорнуто намагаємося. Ну, є таке важливе питання, що іноді потрібно не просто цитувати законодавство, роз'яснити людям так, щоб їм було зрозуміло. Також ми це обов'язково все враховуємо. Дуже вам дякуємо. Справді, ось така юридична клініка «Істина» є у нашому місті, і тим більше вона має дуже широкий спектр діяльності, дуже зручно.
сучасно, зателефонувавши на різні засоби, ми можемо отримати інформацію, і це взагалі те, чого нам не вистачало нашому українському суспільству. Це добре, що все це є, тим більше це безкоштовно, і дуже сподіваємося, що і надалі у вас буде можливість працювати отак плідно, як ви зараз це робите, і допомагати людям, тому що питань кожного разу більше і більше з'являється, і з деякими ми просто не знайомі, але дякуючи вам, це все вирішується. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.